Близько 20-ї години до наряду ДПС з обслуговування стаціонарного поставу номер 3 звернулися громадяни, водії таксі, з заявою про те, що їхнього колегу викинули з автомобіля і незаконно заволоділи автомобілем «Шевролет». Так про події, що сталися цими вихідними, розповідає очільник Державтоінспекції області. Сам же постраждалий таксист каже, спочатку хотіли забрати телефон, але він його заховав до кишені. А тоді що рука під бока мені, і один ззаду став, щось у спину вже мене почав шулять. Сказав, стань, ми будемо їхати самі. І поїхали у напрямку міста Лубни. На трасі горе-викрадачі на великій швидкості врізалися в електроопору, що освітлювала АЗС. Розпочали переслідування з Гребінківського району, все як полагається, із проблисковими маячками, із звуковими сигналами, але даний громадянин не відреагував ні на які прохання зупинитися і вирішив в сторону міста Лубни. Затриманими виявилися батько та син. З їх слів, вони не бачилися 10 років і в цей день вирішили відсвяткувати довгоочікувану зустріч. На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 289 частиною 2, та на санкція передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.